Хмальки випускали вінгул на Новомиколаївському пляжі в Кропивницькому. Привезли рибу з розплідника в селі Осетняшка Кропивницького району. Вона вже підрощена, це оці рибині буквально рік. Тут близько 800 грамів. Додає, купили рибу за внески учасників рибальського клубу «Флагман». Витратили 20 тисяч гривень. В Кропивницькому є 20 учасників цього клубу, які на добровільних внесках здавали кошти, і ми на ці кошти закупали мальок. Це переважно 80% короб, 15% ямур і 5% толстолов. Навізка риби від 25 до 50 грам. Це стандарт, який зроблено згідно закону України. Менше не можна риба запускатися. Навираємо рибу коропа в основному, трошки білого амура, трошки товстолову і вся яка інша, яка ще попадається. Щоб кожна людина, яка хоче, може випустити рибу, щоб це було зручно. А потім масове зариблення буде як без трубки проходити. Цей чоловік приїхав на зариблення з Черкас. Я сам спортсмен, я рибалю дуже часто. Кожні вихідні – це 100%. Я постійно їжджу по змаганням. В цьому году вже на Кубки України був, на чемпіонаті України. Зв'язаний я дуже плотно з рибалкою. Всю рибу я відпускаю. В Україні, там на Дніпро, там, наприклад, 400 тисяч риболовів. Якщо хоча б кожен буде відпускати там, 3 рибини із свого лова, то через там, 5 років ми побачимо другий ісход. Контролює запуск малька працівниця управління Держрибагентства. Правильність випущення, документи обов'язково, щоб були, повинно бути ветеринарне свідоцтво, що риба здорова, не хвора, що її можна сюди випускати, що вона не завдасть якихось негативних наслідків потім для цієї водойми. Рік мальок зростатиме в інгулі до кілограмового розміру. Лише тоді його можна виловлювати, каже Дмитро Бойко. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.